Шанс на друге життя подарували юнакові четверо волинських патрульних. Копи врятували хлопця, який хотів вистрибнути з 9-го поверху. Як усе було, розкажуть наші кореспонденти з Луцька. Це відео з камери патрульних. Той момент, коли вони намагались не дати юнакові вистрибнути з вікна. Сергій Ліга розповідає, коли вони приїхали на виклик, у вікні 9-го поверху сидів хлопець. Близько півгодини поліцейські вмовляли його не робити дурниць. Зійди, давай поспілкуємося, давай покуримо, все буде добре, позвонимо батькам. Тебе ще, можливо, будуть діти, є дівчина, все буде добре. Та розмови не переконали. Поліцейські підійшли ближче і, щоб відволікти увагу хлопця і не дати йому стрибнути, кинули пачку цигарок на підлогу. Кидаю спеціально, щоб він доставав до них під підоконник. В цей момент, коли він достає, я різко підриваюся і вже я пригав, просто перепригую ступеньки, він ногами вже висів тут. Я хватаю його за плечі, він мене вискальзує і падає туди. Юнак завис між 8-м та 9-м поверхами. Він вирвався, але ми його перехоплювали. І в цей момент мною, я коліном, видавив скло і вперся вже в вікону рами. Мене почало також тягнути за ним. І потім мої колеги підійшли вже на допомогу, схопили мене, схопили його, і ми його втягнули всі разом спільно всередину. Як потім розповів хлопець, звести рахунки з життям вирішив через сварку з рідними та ігрову залежність. Він вліз в великі борги, в нього ігроманія, він просто не знав, як далі жити, як вийти з цієї ситуації. Потенційного самогубця відвезли до психіатричної лікарні. Юнак уже дав згоду на лікування. Вже в швидкий, як їхали, то сказав, що жаліє. Ні, він зразу витягнув, до першого слова, це він тільки вивів, він тихо сказав дякую. Поліцейських керівництво обіцяє преміювати і нагородити. Жешко Юлія, Олександра Фетисова, Юрій Фетисов, Луцьк, телеканал Інтер.